Півгодини Ольга Зан займається з однією дитиною в інклюзивно-ресурсному центрі в Ужгороді. Психологиня аналізує емоційний стан дівчинки, робить вправи для заспокоєння. Ця дитинка в мене з гіперактивністю, я її готую до наступного заняття, до логопедичного. Мені потрібно, щоб дитинка заспокоїлась, була в гарному настрої, в хорошому тонусі. То у нас заняття на релаксацію, на заспокоєння. Обов'язково музика, звуки природи ми використовуємо, шум води. Це все сприяє гарному настрою дитинки, емоційному заспокоєнню. Заняття в центрі відвідують 38 дітей. Директорка закладу Ірина Кремінська каже, з ними працюють психологи, логопеди, вчителі з лікувальної фізкультури та дефектолог. Ми визначаємо сильні сторони дитини, і на цих сильних сторонах дитини, базуючись на цих сильних сторонах, ми розробляємо програму розвитку дитинки. Минулого року у нас фактично 12 дітей дошкільного віку приступило до навчання у дошкільних закладах, а у школі 22. А це Ужгородська школа-інтернат для глухих. Тут проводять заняття «Мовляннєвий ранок». Коза бородата, козенятко спішить, дзвоником дзвінить. В цих заняттях мета – це розвивати усне мовлення, слух, слухове сприймання, формувати вимову, щоб на майбутньому, чим вони стають дорослі, щоб вони могли в суспільстві використовувати не тільки свою жестову мову. Загалом школу відвідують 80 дітей із вадами слуху. Ми надаємо їм такі види професій і навчаємо їх, готуємо їх до самостійного життя. У нас є швейна справа, у нас є столярна справа, тобто у нас існує швейна майстерня і комбінована майстерня по дереву і металу. Ми готуємо дітей до самостійного життя. Ми їм даємо ті знання про професію, яку би вони хотіли вибрати собі в майбутньому. Десятирічна Софія разом із мамою навчається за програмою інклюзивної освіти у 20-й школі Ужгорода. Вікторія Граціло каже, донька відвідує заняття четвертий рік. Ми прийшли зразу з першого класу з сім колективом разом. Тобто вони вже до неї зараз відносяться як до звичайної дитини. Ми прийшли задля соціалізації. То навчання, воно нам важко йде, але коли дитина вдома хворіє і каже, коли я вже піду в школу, бо там мої друзі, я хочу до друзів. Наразі в цьому навчальному році на індивідуальній формі навчання в нас навчається 8 дітей. Четверо дітей – це початкова ланка навчання і четверо дітей – це середня і старша ланка навчання. І інклюзивна форма навчання – це є 8 наразі дітей в нас, 8 дітей. А це, можливо, з самого початку вчить дітей толерантності, вчить дітей вмінню співчувати, емпатії. Тобто вони взаємодіють і розуміють, що в колективі є така дитина. 20-ту школу, інклюзивно-ресурсний центр та школу-інтернат для глухих сьогодні відвідали 30 працівників обласного товариства осіб з інвалідністю. Мені дуже імпонує робота інклюзивно-ресурсного центру, його матеріально-технічна база, його колектив. Педагогічні його можливості. Поспілкувавшись з викладачами загальноосвітньої школи номер 20, можна чітко зрозуміти, що дитина, яка пройшла спочатку інклюзивно-ресурсний центр, набагато легше адаптується в звичайному шкільному колективі. Вона набагато і психологічно, і розумово, так би мовити, вже певним багажом знань приходить до школи, їй набагато легше. Школа для глухих – це спеціалізований навчальний заклад. Дуже гарне матеріальне забезпечення цієї школи, дуже також високого рівня педагогічний колектив. Оксана Ошакова, Олексій Єгоров. Новини на Суспільному.